Всім привіт! Сьогодні готую пиріг з лаваша. Для цього мені потрібно один лаваш, 500 грамів будь-якого фаршу, одна цибулина у мене, це 170 грамів, одна морквина у мене 150 грамів, дрібка солі, чорного меленого перцю дрібка, хмелі-сунелі дрібка, 2 яйця, 200 грамів сметани та столова ложка олії для змащування форми. Для початку нарізаю цибулю. Цибулю нарізаю кубиками, можете нарізати солонку, як вам буде зручніше. Моркву натираю на крупній тертушці. Додаю фарш. Додаю сіль. Не знаю, в мене це десь одна чайна ложка, але без гірки. Але орієнтуйтесь, бо сіль різна за смаком, щоб було не пересолене. Додаю дрібку перцю. І додаю приправу, можете додавати будь-яку улюблену приправу. Тепер все це перемішуємо. Якщо вам подобається, можна сюди додати перчину солодку, болгарську, можна додати помідорчик, можна додати томатної пасти. Це якщо ви любите з томатом. Я не люблю, тому не додаю. Мені більше нравиться такий смак, щоб нічого не було зайвого. Я маю на увазі і саме цей пиріг. Фарш наш готовий, ми його будемо використовувати сирим, піджарювати нічого не треба. Тепер розбиваю 2 яйця. Додаю геть трішки солі. І трішки розмішую яйця, збивати не треба, просто розмішуємо до однорідної маси. Ось і все, в принципі, яйця однорідні в нас уже. Додаю сюди сметану. І розмішую. Тепер беремо наш лаваш. У мене їх 2 в одній упаковці. Ми їх обидва будемо використовувати.
ділю на дві частини фарш і рівномірно, трішки залишаючи до країв місце, наносимо на лаваш. Нашу заливку яйця з сметаною потрібно робити зразу, так як роблю я, тому що якщо ви нанесете фарш на лаваш, а потім почнете робити заливку, він може просто розкиснути. Лаваш я маю на увазі. А так у вас все готово буде і зразу ж будемо перекладати до форми. Все, в принципі, більш-менш рівномірно у нас тут все нанесено. Цей лаваш уже можна скручувати. Скручуємо так в такий плотненький рулетик. Те саме робимо і з другим лавашем. Випікати можна і в духовці, і в мультиварці. Я буду готувати в мультиварці. Змазую олією дно та чаші мультиварки. Якщо ви будете готувати в духовці, також форму змащуйте. І дно, і бока обов'язково. Ось так все змастило. І тепер викладаю наш лаваш. Викладаємо вверх оцим швом. Тепер, щоб було рівномірно, тепер отак трішки його розрівнюю, всаджую по формі. Все. Це все готово. І тепер заливаю заливкою, стараюсь, щоб рівномірно вона була по всьому рулету. Це так, щоб і за стіночки зайшло нашого рулетика. Щоб все було покрите. В мультиварці я буду випікати на режимі випічка 1 годину. Якщо можна замінити режимом мультиповар, якщо у вас нема випічки, на 120 градусів, також на 1 годину. І якщо випікаєте в духовці ми його випікаємо 40 хвилин, десь 150-170 градусів. Регулюйте температуру випічки по своїй духовці.
година минула. Достаю пиріг за допомогою корзини пароварки. Ось такий він гарний виходить. І тепер перевертаю і ще на 15 хвилин відправляю, щоб запікся низ. Якщо ви запікали в духовці, то там уже все смачно, самі бачите, що все можна їсти. Трішки змащу ще. Стіни бока. І дно. Відправлю, щоб трішки допікся. Ось такий дуже смачний пиріг з лаваша з фаршем у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар. А також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!